Правоохоронці, рятівники, фахівці Центру з надання безоплатної правової допомоги підвищують правову обізнаність ветеранів війни та людей похилого віку. Зустріч з ветеранським активом «Прилук» відбулася у межах реалізації конкурсної програми Ради Чернігівської обласної організації ветеранів України про безпеку ветерана-пенсіонера під час воєнного стану. Ми ставимо завдання через ветеранський актив популяризувати серед ветеранів війни, людей похилого віку, осіб з інвалідністю, безпеку дорожнього руху, правил поводження з невідомими предметами в сучасних умовах. В ході зустрічі представники правоохоронних органів наголосили на важливості дотримання правил дорожнього руху, повідомили про відповідальність за порушення правил, ознайомили з нововведеннями. На сьогодні носіння світловідбиваючих стрічок на одязі обов'язкове. Ветерани ставили запитання, отримували потрібну інформацію. Цей важкий час для нашої країни, велика турбота йде про нас, пенсіонерів. Нас викликали, щоб ознайомити, як себе поводити із гранатами, як якщо лежить якийсь предмет, щоб його не піднімати. Спілкуватися одне з одним, ми прийшли, щоб поспілкуватися за своє життя, як ми в цей час важкий переборюємо це все. І ми вдячні і сполкому, вдячні голові ветеранської організації Ольги Павловні, що вона турбується про нас, хоче, щоб наше здоров'я було здоровим, щоб ми відчували себе трошки спокійніше. Євген Мусієнко, провідний інспектор Прилуцького відділу Державної служби надзвичайних ситуацій, розповів про правила поводження з вибухонебезпечними предметами, безпечний відпочинок влітку. Сьогодні завітали до міської ради виступити, розказати людям про вибухонебезпечні предмети і ризики, пов'язані з ними. Тобто, як завжди, ми нагадуємо громадянам, це правила поводження з вибухонебезпечними предметами і взагалі, може, ще нагадаємо їм за правила пожежної безпеки, правила відпочинку зараз у нас дуже актуально на воді і в екосистемах. Загалом просто розкажемо, які правила безпеки потрібно виконувати, щоб убезпечити свій відпочинок. Також ветеранський актив отримав консультації з реалізації встановлених законодавством пільг. Одним із засобів реалізації державного конституційного обов'язку щодо соціального захисту ветеранів, людей похилого віку.